Вітаю! У студії інформаційний марафон «Непереможний вітер». Ми працюємо, аби ви отримували перевірену інформацію, тож просимо підписуватись на наші соціальні мережі, радити нас своїм друзям та подругам. Сьогодні ми спілкуємося з Іриною Семеряшко, вона переселенка і рестораторка з Луганської області, а саме місто Рубіжне. Вітаю вас! Я вас вітаю! Ми вже з вами познайомилися, навіть мали зйомку спільну. Я так для наших глядачів нагадаю, точніше не нагадаю, розповім, що ви 4 роки працювали у ресторанному бізнесі в Луганській області. Розкажіть, так, будь ласка, трохи про ці ваші заклади і яка їх доля? Перший заклад ми відкрили 21 січня 2018 року, це кафе «Жираф». Воно працювало, воно дуже маленьке, там всього було 56 квадратів, ну, у нас нічого з цього, все дуже вийшло. Трохи пізніше ми вже відкрили заклад побільше, де була дитяча ігрова зона, також літній майданчик великий, і воно теж успішно працювало. Згодом, вже ось 15 грудня 2021 року ми відкрили ще один заклад у місті Сєвєродонецьку. Це не дуже далеко, десь 20 хвилин їхати на машині, і ми були вже там. Тобто тільки відкрилися, не дуже багато попрацювали. І на зараз ми знаємо, що, ну, скоріш за все, там воно чи пограбовано, чи розбито, бо речі, які там знаходились, ну, наприклад, з такого, що це планшет для роботи, почали приходити повідомлення про те, що, ну, взламують його. Це означає це одне, що це вже пограбоване. Та ми теж навіть не знаємо, чи воно ціле, бо дуже такі сильні бойові дії йдуть у той частині міста, ну і взагалі у всій частині міста дуже так гаряче. У місті Рубіжному, в кафе «Жираф», воно розташовано було на центральному ринку, там був приліт туди, прилетіло до туалету, але там знаходилася кухня, все вигоріло, і тобто там нічого не лишилося. Інше кафе теж в Рубіжному, воно пограбоване повністю. Зараз ми не знаємо його судьбу і що там з ним сталося, бо ніхто туди не, ну, вже не їздив. Ось, тому нічого не маємо, на жаль, з того, що було. Ось. Таке нескромне питання. Чи рахували ви збитки? Ні, бо страшно. Насправді, ми залишили це як... Ну, я так скажу, ми почали все спочатку. Ми почали все з білого чистого аркушу, для того, щоб не жаліти, не пам'ятати і не плакати кожного дня за тим, що ми втратили. Бо то було, ну, те, що ми любили. І, ну, воно дуже, дуже тяжко про це. Звісно, про це не забудеш, ну, воно так є. Про все спочатку. Уже 2 тижні на базі атмосфери «Мір 2.0», які, я думаю, люблять кропивничани, і вже, я думаю, полюбили і переселенці, нові містяни, так би мовити, працює кафе «Жираф». Так. Що там є, що там ви пропонуєте нашим гостям? Чи, можливо, це повністю новий заклад, чи, можливо, ви щось привезли там, або якісь секрети, рецепти? Розкажіть. Дивіться, ну, ми привезли всі, абсолютно всі рецепти, з якого ми там готували тісто, приготовили, заправляли рис для суші. Це все наші рецепти, які були відпрацьовані, вже 4 роки воно працювало, і ми мали дуже багато гарних відгуків у нас, і людям дуже подобалась наша піца. І ми тут готуємо наші бургери, де випікаємо самі булочки до бургерів, і люди кажуть, вони незвичні і дуже смачні. Ось, це все те, що ми там мали, це ми привезли з собою, і вже почули дуже гарні відгуки, що їй подобається і тісто в піці, для нашої піци, і все інше. Тому... Це наше, те, що було з нами разом. А решта, там обладнання, як взагалі стало можливо? Чому ви наважились? Як ви наважились? Як знайшли таку можливість? Ну, це дуже було важко. Як ми вже раніше з вами спілкувалися, ми познайомились на одному із мастер-класів доньки.
і там з репортером, і потім мене познайомили з волонтером Катериною. Я їй дуже вдячна. Катериною Колтуновою, співзасновницею «Атмосфери Мір 2.0». Так, так. Це дуже гарна, добра, позитивна людина, яка, ну, може вдохновляти. Там буквально за одну зустріч з нею ми зрозуміли, що вона каже, ну, ось так, дивіться, що тут є, що ви можете. Ми так-то покліпали, так очима подумали, але, ну, часу на роздумів взагалі-то не було. Вона каже, ну що, ви в темі з нами? Та ми кажемо, та в темі. А потім почали думати, що далі. Вона каже, я познайомлю вас з людьми. Food for You тут є, магазини, вони, ну, якби дуже відомі в місті Кропивницькій. Вони нам дали в оренду своє обладнання, яке в них було, це і столи, і піч для піци, і дуже багато таких елементів, з яких складається, ну, взагалі робота. Без цього взагалі б ми не змогли відкритись. Якщо то кажуть, ну, нам дуже пощастило, і то ми схопилися і почали працювати. Так. Угу. Як, чи було складно бюрократично оформити новий бізнес? Як це, можливо, для тих, хто хоче спробувати, так, або поновити свій бізнес тут? Можливо, ви маєте якісь поради, якийсь рецепт власний? Не зволікати, робити те, що ти любиш, бо я дуже зараз задоволена і починаю жити знову, бо я роблю те, що я дуже люблю. І я цим дуже пишаюсь. Я пишаюсь теж тим, що я даю змогу людям, які прийшли до мене працювати, можливість заробляти гроші. Тим самим я маю можливість робити малесенький вклад у розвиток, оплачуючи налоги. Налоги для того, щоб потім оплачувати якісь пенсії, пособія та інше. Тому, якщо ви знаєте, що можете робити, то беріть, робіть, бо мені насправді нічого не заважало для того, щоб відкрити тут це кафе. Ну. Куди ви зверталися, в які інстанції? Ну, це інстанція наразі була, мені потрібно було переоформити місце, де я буду проводити підприємницьку діяльність. Ось, це був заключений договор оренди для отримання, наприклад, ліцензії. Це, ну, такі необхідні, але це нічого такого страшного і важкого не було. Це прийшов, взяв талончик, оформив, переоформив, забрав документи, все готове. І все. Тобто, за скільки ви запустилися, скільки у вас було часу на підготовку? Ну, ось, дивіться, десь, ну, якщо так сказати, десь днів 15, може трохи менше. І за цей час ми підготували кухню, і знайшли постачальників, і знайшли персонал, і встигли їх підготувати. Зараз, ну, я сама на кухні працюю, і на барі працюю, і чоловік мій теж працює. Усі разом, як можемо, то і працюємо. Ось. Хто... Ви казали про персонал, що ви навчали персонал. Чи це кропивничани, чи це переселенці? По якому принципу брали на роботу? Ну, якогось такого особливого принципу не було. Но насправді ми дали об'яву, і Катерина там у своїх початках пописала, що є така, ну, вакансія і є необхідність таких. Та були люди, які прийшли вже з опитом, і це були, наприклад, місцеві. І прийшли люди, які ми поспілкувалися, я бачу, що, ну, людина, наприклад, немає там опиту ніякого, але вона гарна людина, я бачу, що там буде працювати. Ми поспілкувалися, я показала, як це працює, людина спробувала, бачу, що є толк, і ми взяли. Ось у нас прийнята, наприклад, Кароліна у нас прийнята, там Каріна. Каріна, наприклад, вона з Маріуполя, Кароліна місцева. Є хлопець з Херсону, він на барі. Є дівчина, яка на барі теж працює, робить молочні коктейлі, там таке все інше. Вона з Харкова. Тому є дівчата, які ось ще в мене, які місцеві, там, наприклад, Вероніка. Всіх прям загадала. Так, ну,
і Настя. Тому ну, всі дівчата, там, які там і хлопці працюють, вони дуже стараються. Я бачу, що ну, і, теж хочуть вкласти в це душу. 2 тижні ви вже працюєте, майже 2 тижні. Які вже для себе помітили результат? Ну, можливо, що якісь нюанси в місцевої там, аудиторії вже відчули? Як ви взагалі свою роботу оцінюєте? Ну, ще є, ми тільки почали працювати, ще працювати бачимо десь, ну, коли, ну, ти відкриваєшся, ти розумієш, там, ось такі-такі питання, і ти їх поступово вирішуєш, щось ти зробив не так, ага, перестроївся, робиш це по-іншому. Зараз, ну, ми звикли так працювати, що у нас дуже багато було доставки, ну, не дуже багато, ну, це було, наприклад, 60-70% це була доставка, а там 30-40 це люди, які приходили і там, наприклад, у нас у закладі куштували не що їжу. А зараз тут ми бачимо зовсім інше по-іншому, бо більшість людей, які приходять у заклад куштувати їжу, а ось така маленька, це що поки в нас доставочки немає, але ми працюємо над цим питанням і думаємо, як це правильно зробити, щоб воно запрацювало. Тому більш таке важливе питання, що, з чим ми працюємо, це доставка. Угу. Ось, бо є такі певні у нас тут з цим питання виникають. Ви втратили все через війну, умовно, і домівку, і улюблену справу, але вам вистачило наснаги, сил почати все спочатку. І ну, ми бачимо, що перші кроки ваші досить успішні. Скажіть, будь ласка, можливо, ви зможете змотивувати тих переселенців, які не наважуються навіть поки вийти з дому і хоча б спробувати кудись піти, щось почати питати, цікавитися нашим містом. Який ваш секрет? Може, як на власному досвіді. Дивіться, зробити перший крок – це завжди важко. Важко, але коли ти його зробив, ти ніби відчуваєш крила. І то потрібно робити, жити далі, бо такими, ну, як ми, людьми, ми зможемо зробити свій певний вклад в розвиток нашої країни. Ось такими маленькими шажочками. Якщо кожен це зробить, то буде це велика і сильна держава, яка в нас є. Ну, насправді, ми дуже сильні. Я не знаю, звідки беруться в нас сили, але вони є і дуже такі міцні. Дякуємо вам, Ірино, за розмову. Дякуємо вам, дорогі наші глядачі. Вам бажаємо сили, таких самих крил, аби наближати нашу спільну перемогу.